І той, хто сидить на престолі, сказав: «Ось я творю все нове». В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Преосвященні владики, преподобні всечесні отці, дорогі брати і сестри в монашестві, дорогі діти нашої церкви в Україні і в різних куточках земної кулі, які зараз святкують з нами це велике свято, дорогі наші парафіяни тут, нашого Патріаршого собору у Києві, дорога Молоте, дорогі діти, Христос охрестився в ріці Йордані. Сьогодні голос Божий кличе над водами і веде нас на Йордан, для того, щоб зробити нас свідками, учасниками особливої події. Сьогодні Христова Церква святкує велике свято Богоявління Господнього. Богоявління, тобто об'явлення Бога людині і світові. Сьогодні ми чуємо, як Христос приходить на Йордан, щоб здійснити на собі покутничий жест. Жест, який здійснювали грішники, що каялися, немічні, які прагнули оновлення, уздоровлення їхнього життя. Але ми сьогодні на Йордані бачимо, як Отець показує своєму народові довгожданного Месію. Син засвідчує, що цей, хто хреститься, є Христос, тобто помазаник Божий. А Йоанн начебто доповняє приписи старозавітнього закону, що всяке дійство вважається вірогідним, якщо засвідчується при участі двох або трьох свідків. І ми сьогодні бачимо, як Син Божий об'являється людині і світові. Його проголошує своїм Сином Небесний Отець. Потверджує Дух Святий, який ширяє над водами, а стверджує, засвідчує, бачить це дійство святий Йоанн, Предтеча і Хреститель Господній. Але що означає це Богоявління? Чому сьогодні ми його святкуємо? Яким чином ця подія сьогодні торкає кожного і кожну з нас, які з силою і діянням Святого Духа беремо участь у тих славних і глибоких таїнствах. Найперше, Святе Письмо, коли говорить про цю подію Богоявління, начебто показує нам своєрідну межу людської мови, яка здатна висловити таїнство незбагненно великого Бога лише до певної межі. Ми бачимо, як споглядаючи це невимовне упокорення Божого Сина, Йоанн тремтить. Каже: «Та це мені треба у тебе хреститися, а ти приходиш до мене». І тут Христос йому каже: «Лиши це тепер, бо так нам личить здійснити всяку правду», тобто об'явити всяку істину. Для того, щоб розкрити нам зміст цього Богоявління, захопити нас в його динаміку, ми знаходимо у Священному Писанні три способи, як висловити те, що сьогодні стається на наших з вами очах. Найперше, говорячи про хрещення Христа в Йордані, ширяння Духа Божого над водами, Боже Слово нам пригадує про сотворення світу, коли з нічого Творець творить Всесвіт, коли серед темряви починає сяяти світло. Тому що всяке Богоявління
це не є лише якесь видовище, яке супроводжується зоровими чи звуковими спеціальними ефектами. Це не є щось, що ми б тільки повинні споглядати, як безсторонні глядачі, які відокремлені холодним екраном нашого телевізора. Богоявління означає вияв, удар якоїсь Божої творчої сили, яка міняє того, хто споглядає, хто бере участь у цій події. Для того, щоб доповнити розуміння вияву тої Божої сили, яка сьогодні стається над водами Йордану, літургія церкви нам сьогодні нагадує, як в історії спасіння Божий народ побачив спасаючу Божу силу, яка руйнує силу старого, силу поневолення і рабства. Нам сьогодні літургія церкви спогадує, як у водах Червоного моря загинув фараон з усім своїм військом. Загинула сила, яка тримала у рабстві Божий народ. Натомість виявилася сила, яка кличе і веде до свободи. І третій образ ми сьогодні бачимо над Йорданом, спосіб висловити зміст, радше наслідку цієї ударної хвилі Божої творчої сили. Нам постійно будуть про це говорити святі книги Нового Заповіту. Нам будуть говорити, уживаючи образ роздягання і зодягання. Коли ми дивимося, як Христос, скидаючи із себе одежу, занурюється, начебто зодягається у хвилі йорданські. Такий спосіб апостол Павло нам буде казати, що ми з вами, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Усім тим, які стали учасниками цього йорданського богоявління через таїнство хрещення, апостол народів буде казати, що ми з вами роздягнулися, скинули із себе стару людину з її вчинками, з її гріхами, з її неправдою, а натомість зодягнулися у нову людину, в Христа самого, стали оновленим людством у Христі. Давайте прислухаємося, що означає скинути із себе стару людину, а нову зодягнути. Священне писання Нового Заповіту говорить нам, що у хрещенні на Йордані ми не тільки побачили богоявління у Сині Божому, ми побачили явління, нове сотворення людини. Апостол Павло, описуючи старе і нове у людині, говорить про те, що стара людина назнаменована неправдою. Каже, ви скинули із себе стару людину і всю ту неправду про саму людину, яку вона носила. Цією неправдою є ненависть, пожадливість, неправда. Все те, що виявляє грішність людської природи. А зодягнутися у нову людину означає обновити у собі образ Божий. Обновити у собі те, що Творець задумав вкласти в людину при її сотворенні. Тому ми співаємо сьогодні. Ви, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. В нашому земному житті начебто співіснує в нашому нутрі дві дійсності – стара і нова. Тому кажуть нам апостоли, ця стара людина з дня на день повинна занепадати. Ми повинні умертвляти ті з вами грішні вчинки плоті, а виявляти силу нової людини, яка увійшла в наше нутро, в яку ми зодягнулися у таїнстві нашого нового сотворення,
у тайні хрещення. Ось чому так по-особливому сьогодні до нас звернені Господні слова, які були проголошені ще пророком Ісаїєю про це оновлення Божого творіння. Ось я творю все нове. Будучи учасником великого сьогоднішнього йорданського богоявління, ми з вами, як християни, отримуємо якесь нове світло, світло розуміння. Бо це свято в історії церкви ще називається просвіченням. Як ми подивимося на історію нашого народу, як ми побачимо Господа і Спаса нашого Ісуса Христа, який входить в води України сьогодні, занурюється у наше з вами життя, ми відкриємо собі якийсь дуже глибокий, оновляючий зміст сьогоднішнього з вами свята. Та боротьба, та війна, яку веде сьогодні Україна, те протистояння, яке розгортається на наших землях, у світлі йорданського богоявління показується як напруга, боротьба, навіть війна між старим і новим. Дивіться, поневолююча російська ідеологія проєктує нічого іншого, як повернення до старого, глорифікацію ще старих імперських, потім совєтських способів мислення, життя, навіть неправду, фальшування про саму людину. Багато хто з вас пригадує, як совєтська ідеологія хотіла витворити новий вид людини, совєтську людину насадити на теренах нашої навіть батьківщини. Цей образ, це фальшування про людину увійшло в історію людської думки як Homo Sovieticus. А сьогодні імперська політика, яка захоче відновити Радянський Союз, будує майбутнє як повернення до минулого, до старого, як повернення старої сили на землі вільної України. А ми, наш народ, веде боротьбу за нове, за рух до свободи. Ми хочемо жити по-новому. Ми хочемо сьогодні сказати тому фараонові, який з півночі знову засилає своє військо на Україну: «Let my people go». Лиши народ мій, як колись Мойсей сказав фараонові у Єгипті. Ми, як вільний народ, хочемо рухатися вперед, до свободи, до правди про нас самих. Цікаво, що апостол Павло наголошує, підкреслює, що найголовнішим проявом старого є неправда. Ми бачимо, як неправда сьогодні стає зброєю, зброєю поневолення України і світу. Як сумно, коли навіть церква перетворюється на симулякр релігійного життя, замість того, щоб проповідувати Христове Євангеліє і оновляти людину і Всесвіт, проповідує примітивну людську ідеологію повернення до совєтського минулого. Це ніщо інше, як ця фальшива, неправедна ідеологія руського міра. Але нове завжди перемагає. Бо перемагає не силою тільки людини, але силою Божою. Тому сьогодні закликає нас апостол Павло: скиньте з себе стару людину, а зодягніться у нову, в ту людину, яку Христос виносить з глибин йорданських хвиль і запрошує нас до участі у тій новизні. Слова про нове сотворення ми знову знаходимо в останніх сторінках Священного Писання, в книзі Откровення. Бо той, хто сидить на престолі і каже: «Ось я творю все нове»,
це є наш Бог, Творець і Спаситель, об'явлений у своєму Сині, слово якого чуємо ми над Йорданом, який в Дусі Святому посилає ту силу оновлення людині і світові. Споглядаючи сьогодні на зруйновані міста і села, бачачи сьогодні кров, рани, плач українського народу, ми просимо, Господи, зійди до нас твоєю всеоновлюючою, творчою силою. Ми знаємо, що те, що походить від тебе, твоє нове життя для нас, твоя правда, вона завжди перемагає. Ми читаємо, що апогеєм, кінцем цього оновлення світу буде нове небо і нова земля, коли сам Творець утре всяку сльозу з обличчя своїх дітей. Ми сьогодні просимо, Ісусе, Ти, що хрестишся у Йордані, окропи нас цією йорданською водою, нехай вона обновить наші сили, духовні і фізичні. Обнови у нас ту життєву силу перемоги нового над старим, нової людини над людиною старою. Ісусе, Твоєю силою дай нам відчути, що Ти над водами України сьогодні проголосуєш голосом Отця кожному з нас. Ти мій син улюблений, Ти моя доня улюблена, у Тобі моя сила. У Тобі, над Тобою ширяє Дух Святий, який ось з Тобою і для Тебе творить усе нове. Христос охрестився. Thank you.